Чи повинен митець йти на війну? Ну, але якщо прийде війна до митця, то не буде мистецтва, не буде нічого. Не буде ні картин, все згорить нахер. Типу, тому десь, напевно, треба. Типу, є Жадан, та, є приклади, де медійні люди йдуть у військо, і вони себе там знаходять на 100%. Тоді ми створимо неправильне враження. Ми пошлемо посил, що, в принципі, ти можеш малювати картини, навіть якщо вони нікому не подобаються, ти військо можеш не йти, бо ти малюєш картини. Це неправда. Скажу якусь, напевно, таку консервативну річ, яку швидше назвуть навіть не консервативною, а річ пішов ти в сраку, типу, кожен має ось свій обов'язок. Не знаю, мене нічого не хвилювало в той момент, коли я вирішив йти до війська. Я знав, що коли прийшла така біда, типу, навряд чи вже стендап комусь треба буде. Вітаємо сьогодні в гостях на інтерв'ю телеканалу «Армія» боєць 100-ї окремої механізованої бригади Вадим Барабуха, якого я колись знав як перспективного стендап-коміка. Ви помітили ж, як українці люблять тупорилі рекорди? Кожен з вас хоч раз бачив по телевізору сюжет з якоїсь Рівненської області, села Засранці, де поставили світовий рекорд? Бо загорнули найбільшу в світі писанку в найбільший в світі вишиваний рушник. І ти йдеш мимо телевізора і думаєш, нахуя? Нащо? Кому захочеться побити такий рекорд? Було б дивно, якби якась китайська сім'я подивилася і така, та ми їх зробимо. До 8-ї вечора ще лапши поїмо. Як тобі таке, Ілон Маск? Ракети, блядь, не обертаються. Ти ще скорисне зроби. Патріотичне. Таке, що тебе ТСН показало. Оце сила. Іронія в тому, що по тому самому каналу, буквально за день, покажуть сюжет про те, що в Залупинцях прорвало трубу, тіче лайно, але його нема кому прибирати і лагодити каналізацію, бо всі, блядь, вишивають вишиванку. Всі зайняті. Потім, як власника кав'ярні, поправиш, якщо десь помиляюся. Мережі, бо в мене їх дві. Мережі? Це вже мережа, то. Тобто ти вирішив, що стендап, треба ще серйозна робота якась потім? Так, ну на той момент український стендап, ну типу це не той був шлях, щоб стати відомим, точно не та справа. Тому я думав про якийсь там заробіток, типу доросле життя, про майбутнє, яке, от де воно тепер. Тому... Зробив мережу кав'ярен, потім вже мінометником був в соці і вже зараз воюєш на дронах. Так. Всі шляхи приводять до дронів. Так чи інакше. Так чи інакше. Стендап, кав'ярні і мінометка. Я просто крайній раз, коли ми з тобою спілкувалися, здається, ти був ще мінометником, і ми виходили з напрямку, а ви заходили, і ти розпитував мене, що там, як там. І я з таким серйозним обличчям ветерана, який вже виїжджає, казав, коротше, братан, послухай. Зараз часи змінилися, я тебе буду розпитувати, як воно в вашому напрямку. Що ще? Я просто почав би з такої ностальгії. Ти пам'ятаєш це фото? Так, пам'ятаю. Ти зразу згадав? Так, зразу. Це наша перша зустріч. Типу, це був, зараз згадаю, як називається цей паб. Там був відкритий мікрофон, там були на той момент багато коміків, які сьогодні там, типу, відомі насправді. І офігенний був досвід, тому що це був, по-моєму, перший стендап в Києві. І я їхав туди з таким страхом, якщо ти пам'ятаєш, типу, україномовний стендап тоді був прям, ну, нахер нікому не потрібний. І я їхав, думав, що зараз мене там, чи, ну, з якимось зі страхом, коротше, що от столиця не україномовна. І я от зараз приїду, і навряд чи мене сприймуть. А то я здивувався, що це насправді зовсім не так. Це були мої власні стереотипи, і ситуація була інакша. Та ми виступали зі стендапом тоді. Просто якось так склалося, що у багатьох людей стендап-комік, який воює, це Сергій Ліпко, за рахунок того, що я зробив 152 тисячі сольників, а ти не зробив, виходить, так. Ніхто не знає, що Вадим Барабуха, стендап-комік, також непогано воює. І в ті часи ми робили, це був відкритий мікрофон, я був тоді ведучим. І ти виграв тоді цей відкритий. Так. І взагалі поговоримо з тобою про стендап і про війноньку. Давай загалом зараз. Як ти? Чим займаєшся? Я нормально. Я вчора думав про це. Я знав, що ти мене це запитаєш. Я їхав з позиції, я бачив пікап, який там трусився на ямах. Типу, там було два чувака, і вони їхали просто там... Пригали, їх били об борт типу цього пікапа, типу, і вони сміялися. І я думаю, блядь, що за день такий херовий там. А потім згадував їх і думаю, та не може в мене бути поганий день. Якщо ці люди їдуть, сміються, типу, тоді я точно не маю права сказати, що в мене щось ненормально. У мене все нормально.
Я просто спілкувався із твоїми побратими, які з тобою служать, і кажуть: о, Вадим Барабуха, пам'ятаю, такий веселий хлопчик був в мінометці, а потім, коли ми його вже бачили після першої ротації, вже такий він був трохи сумний, і зараз він такий трохи, кажуть, сумний в дронах. Сумний? Ну, не знаю, типу, можливо, якась там легка меланхолія, типу, але в мене вигорання по два рази на день і знову натхнення після кожного вигорання, тому я навіть не знаю. Ну, типу, це такі емоційні качелі, в тебе день все виходить, і ти думаєш, блін, да я просто геній, я бог все, війни, а потім думаєш наступний день, та я ніхера не знаю, треба дзвонити до когось розумного, в кого вистачає інтелекту, і хай мені пояснить те, що в мене не виходить. Тому так. Ти, як і більшість людей, не мав ніякого бойового досвіду до цього, ніякої служби, виступав собі зі стендапом, відкрив мережу кав'ярень. 24 лютого йдеш, кажеш, добрий вечір. Я ходив в військкомат за два тижні до початку повномасштабного вторгнення. Я зустрічався з на сьогоднішній день командиром свого батальйону, тільки тоді весь батальйон обмежувався двома кабінетами в військкоматі, типу. І мені просто дали список документів, які потрібно буде, щоб стати на там приступити до служби. І я подивився на них і думаю, ні. Типу, якщо буде прям жопа, то ви мене і так візьмете. І так воно і трапилось. Я прийшов після того 26-го числа, типу, і мене взяли відразу ж. Сказав, що ти вмієш? Кажу, нічого, але я щось навчусь точно, типу. 100%. Ти не шкодував про свій вибір? Ну, мабуть, були моменти, коли я думав. Напевно, треба було подумати, а потім проходив якийсь такий момент, коли я думав, що ні, це був правильний вибір. Я не знаю. Ну, я зараз думаю, що це правильний був вибір. І мені не соромно ні перед собою, ні перед своїми рідними. Типу, я зробив, напевно, так, як потрібно було зробити. Це правильний вибір. Я також вважаю, що правильний. Але от, я думаю, ти погодишся через призму саме стендап-коміка, коли в тебе є якісь амбіції, коли ти казав, що колись стендап не був україномовним, ти розвивав, ти щось робив, потім ти потрапляєш в Збройні Сили, і ти бачиш, як людям раптово стає цікавий український стендап, як твої колеги, з якими ти нещодавно виступав, зараз просто міжнародні тури, вони їздять, катаються, а ти такий... Подавайте 82-го. Я думаю, що в мене є такий матеріал, якого немає жодного з них. Типу, я не скажу, що я прямо розписую його, але я постійно щось записую, і я впевнений, що нічого так щиро не може звучати. Ну, типу, більш проблемної теми, ніж зараз є в мене, типу, наприклад, чи в когось в стендапі буде, і в тебе, типу, теж. Згоден, але ти тим, але що я тобі скажу, з часом ти прям починаєш робити от військовий стендап, ти виступаєш, і це така, знаєш, рефлексія, і це твій унікальний досвід. Ти робиш один сольник, другий, третій, а потім ти розумієш, що ти замикаєшся вже, і багато людей, їм уже не цікавий стендап про війну. І ти ніби залишаєшся, от я з кожним сольником, я все більше відчуваю, що я залишаюся замкнути в ракушці якоїсь аудиторії. І нема такого, що я їм кажу, це унікальний досвід. І мені кажуть, клас, ми хочемо послухати. Я кажу, це унікальний досвід. І мені кажуть, чувак, де ми втомились від цього унікального досвіду? Уже навколо тільки цей досвід і все, займайся сам. 100%. Я останній раз я виступав, це було, кажу, рік і 7 місяців приблизно назад. І я теж там, я вже на той момент проходив службу, але тоді наша бригада була, типу, тиловою, умовно. Точніше, це був найгарячіший наш напрямок білоруський. Ми стояли під білоруським кордоном. І коли я розказував жарти тоді на тему там околовійськова або там, те, що мене на той момент хвилювало, я бачив, що народ цим переймався. Зараз я вже дивлюся навіть там, я дивлюсь твої сольники часом і так далі, коли маю час. Типу, все одно людям з часом стає більш все одно. Ну, типу, так воно і є. Так було в 2014 році, так зараз є третій рік війни, та вони втомилися. Хоча це тема така довга і... Але я все одно раджу тобі виступати. Це супер рефлексія, насправді. Так, мені безумовно є що розказати. І мене не хвилює, хочуть вони це чути чи ні. Да. Я саме так і робив ці сольники. Мені кажуть, чувак, типа сольник за два тижні написати. Це ж типа нереально. І ти такий, ти мені байдуже. Найгірше, що станеться, це людям не сподобається. Вони підуть живі з руками і ногами з цього сольника. Так. Хіба що прям дуже погано буде, що комусь доведеться? Так, хіба що в мене буде такий настільки сильний ПТСР. Думаю, що ні. Варто виступати, щоб трошки. Ну, воно, розумієш. Подекуди ти потрапляєш на аудиторію, яка не знає, хто ти такий, і перед тобою було 40 жартів про маршрут. Це в тебе подекуди, а в мене здебільшого. У мене 100% так і буде. І знаєш, в цьому теж є своя родзинка, тому що вони будуть точно очікувати чогось. Типу, а ти можеш, ну, це ж стендап, це маніпуляція. А я їм цього не дам, я їм дам щось інше.
Але, розумієш, вони інколи закриваються прямо. От я виходжу, і всім весело. Виходить ще якийсь чувак, всі такі, і ти кажеш, що я от військовослужбовець, і чоловіки, більше чоловіків в залі такі, фу, і вони такі, так, не роби зайвих рухів. От вони отак от сидять, і я подекуди виступаю, і зали діляться на два типи, на три. Вдячний зал, який безмежно молодці, які викупають все. Зал, який чуваки просто замикаються і такі, відсить тихенько його виступ. Просто, ну, якщо ти не будеш робити зайвих рухів, нічого поганого не станеться. І третій тип, напевне, не знаю, найгірший, це вдячний зал. Це коли люди аплодують після кожного твого слова. Неважливо, що ти розказуєш. Так, бо ти військовий. От я розповідаю, і там жарт має бути в кінці, і я кажу, ну і з тих пір, як я там став офіцером, і люди такі, молодець, дякуємо за чисте небо. І от після кожного, бо вони аплодують не тому, що вони розслаблені сміються, а тому, що я підтримую. Фу, хоч би щось зробити не так. Атмосфера змінилась. Я коли виступав, це був перший рік війни ще, і ми той останній мій виступ. І я теж розказував, там був жарт навіть щось про схоже про ТЦК, тільки цієї теми не було тоді, так як зараз. Коли зараз кажеш ці три літери, типу точно викликають інші емоції, ніж в той момент. І в мене був жарт, що я йшов з автоматом, так сталося по вулиці, типу, і теж три мужики дуже перелякалися, типу, але що тоді було б, якби я йшов з папкою? Якщо ви, типу, так лякаєтесь, папки боїтесь більше, ніж автомати. І до той момент зал сміявся. Типу, всім здавалося це смішним. Сьогодні це навряд чи спрацює. Сьогодні інша царить атмосфера в цивільних. Тому, да, типу, я розумію, що на сьогоднішній день, напевно, було б ще важче. Зараз взагалі, якщо ти згадуєш словосполучення ТЦК, в коментарі зараз оце тайм-кодом окремим десь виписано, і повір, тобі вже в коментарях 100%. Пишуть, що надто в тебе рівно пострижена борода, і взагалі, де ти воював, і взагалі, що ти бачиш, що ти робиш? В мене за останній місяць було дві можливості виїхати в місто, і на другу можливість, я знав, що ти приїдеш, того моя дружина сказала, якщо ти не пострижешся, то це піздець, 100%. Тому це було перше, ніж поїсти і постиратися, я точно не постіраний. Блін, це шалена відповідальність. Це перед жінкою тільки. Перед тобою я міг би сказати, це мужик, слухай, дивись, я другий раз виїхав в місто, я можу бути не постіраний, не поглажений, типу, і це буде просто правда, це буде так, як є. Дружина приїжджала на потязі Краматорський, оцей потяг кохання знаменитий, який приїжджає там в 8 ранку, так, ну, їде 14:30. Мені теж він відомий. Ну, моя дружина теж не їздить при нагоді сюди. Часто приїжджає? По-моєму, два рази було в попередній ротації, якщо її можна так назвати. Типу, попередній раз ми були півтора року безперервно на війні, типу вона два рази приїжджала. І як взагалі, ну, тому що ти як військовий, ти виїжджаєш в умовний Краматорськ, і ти такий Лас-Вегас, нічого собі, як тут. Так. А твоя дружина приїжджає все ж таки з цивілізації. От як воно очима цивільної, цивілізованої людини виглядає крам? Ми стояли біля будинку, де знімали квартиру, типу, і над нами пролетів Мавік нічний, третешка. Ну, просто хтось собі в дворі, типу, там, тренувався, ну, нема чим зайнятися і так далі. І моя дружина, все, ховаємося, типу. Я кажу, спокійно, це або ідіот, або просто хтось вчиться, або нема кому зайнятися, нема куди потратити 250 тисяч гривень, тому все нормально. Типу, ну, вона... Ясно, що і дивно дивитися там на забиті вікна, зруйновані будівлі. Типу, а я вже відчуваю, що коли приїжджаю в нормальне місто, я такий, так, що все ціле? Все на місці, щось не так. Типу, я відчуваю, що мені комфортніше вже, неправильне слово, звичніше просто. Просто звичніше бачити розбомблені міста. Жахливо, що так, але я себе люблю на цій думці. Плюс тихо і за рахунок цієї тиші. Тихо, поки не вийде якийсь мотоцикліст, да? Ну, якщо ми говоримо про Краматорськ, то я не помічав Краматорську, до речі. Ні, Краматорськ відносно спокійне місто, якби це... Це Краматорськ найкраще місто для військових, я вважаю. Це, знаєш, ідеальний заповідник для військового, тому що ти одночасно і ніби як соціалізуєшся, вириваєшся з війни, і в той самий час ти не знаходишся в умовному Києві, де біля п'яної вишні валають пісні, щось грають під гітару, ти знаходишся серед купи військових таких самих. При цьому ти можеш піти в ресторан адекватно поїсти, ти можеш піти в кальян, покорити кальян. І тобі ніби здається, що ось таке воно зараз цивільне життя, коли ти куриш кальян, а за сусіднім столиком сидять ще тіпи в пікселі, курять кальян. Ну, є таке відчуття, особливо
Я пам'ятаю, коли я перший раз ми приїхали, і десь днів 6, типу, не було навіть де помитись, бо ще не налагоджено було нічого, типу, і так далі. Я поїхав до своїх друзів, бо відразу, коли ми приїхали на Бомбас, типу, в мене десь було друзів 5-6, які вже тут. Тому мені було трохи простіше. Я приїхав до них на хату, і вони живуть так, як сьогодні живемо ми. А на той момент ми жили в підвалі просто там, і оце, знаєш, ЗСУшний трагізм, блядь, мусить бути, що ви живете в підвалі, їсте гімно, запиваєте гімном і так далі. Типу. І на день народження тобі дають тортик, і всі плачуть. І ти робиш пост в Фейсбуці, що сьогодні мене ніхто не привітав. Так. Щось таке. Так от, типу, мені одразу показали мої друзі, що цього трагізму може і не бути. Ти можеш просто так само жити в нормальному будинку, митись кожен день, їсти, як і будь-яка цивільна людина, що захочеш. В тебе може бути там мангал, чуть ли не басейн біля хати, типу, з банею, і все в тебе буде окей. Ну, це якийсь унікальний випадок, що вони жили саме на такій хаті, типу, але да. І для мене це був величезний контраст. Типу. Тому сьогодні там ми просто живемо, як і будь-які інші люди, слава Ісусу Христу, що в нас є гаряча вода, і цього достатньо. Це для мене найбільше. Це називається правдоформація. Відкрий тобі секрет, не всі люди живуть так. Я розумію. Не всі люди цінують те, що в них є гаряча вода, і все. Оце стосовно комфорту. Чи відчував ти такі речі? Я, коли був ще в піхотному підрозділі, ми десь впродовж місяця взагалі не знали, що таке електрика. І навіть оскільки ми поїхали теробороною воювати, і ми йшли воювати, а не от це відступати, тому ми всі хотіли стріляти з автомата, а оце питання старлінки, генератори, забезпечення, це нам не цікаво було. Ми одним днем їхали вигравати війну, в нас не було електрики. І ми потім десь через місяць нас відвели в райолександрівку, ну тиловий зробили в райолександрівці, і там була електрика. Це була розкіш, не було зв'язку, але була електрика. І ми розгортали Starlink, і я, коротше, зайшов на Netflix подивитися Peaky Blinders, гострі картузи, і одразу вимкнув, бо я такий, що ти собі дозволяєш? Війно? Netflix? Може, ти вже порнуху включиш? Netflix? Дивіться, не собрався. Страдай. Ну, більшість мого життя в мене навіть вдома не було гарячої води, тому я розумію, як живуть люди, типу, і там був якийсь літній душ, ще щось там, і тому зараз я ціную, типу, я точно ціную те, що в мене є. Але ми, кажу, приїхали в цей підвал, і так, було таке відчуття, що я зараз відкрию серіал і думаю, так, це занадто, це вже розслабляюсь, напевно, та було таке відчуття. Зараз в мене його немає. Зараз я можу серіал дивитися і на позиції, якщо в мене є час. Та змінилося якось ставлення саме до війни, підхід до війни? Бо я розраховував, що на війні ти обов'язково маєш страждати. Якщо ти не страждаєш, ти погано воюєш. Це не може бути. Ні, не обов'язково страждати. Напевно, не обов'язково. Типу, це кожен день доказують мої друзі. Типу, і часом, коли я собі думаю, та щось я все ж таки, як ти кажеш, та засумний. Коротше, потім виходить якийсь хлопака, який там був 7 днів на позиції, приїжджає. Та чого ти? Давай там їдемо в шарми зімо. І ти думаєш, та дійсно, їдемо зімо в шарми і треба веселитися, поки є час. Да. І при цьому ти ще такі з'їмо шаурму, та зап'ємо енергетики, ми схаваємо шоколадочку. Скільки той житті, твій організм, стільки ендорфінів, скільки всього. Перший місяць я жив на енергетиках, шоколадках і те, що просто десь валялося, типу, ну, всяке було. Типу, там, ми їхали на позицію, ми навіть забували, що треба їжу взяти. Ну, просто на такому адреналіні, що ми от їдемо воювати. Йопти, ми коли приїхали перший раз на позицію, біля нас це був величезний контраст. Біля нас, до речі, стояла 28-ма бригада мінометників. І я вдів просто все, що в мене було. Коротше, блядь, всі розгрузки, всі речі, які мені здавалось би зараз пригодяться всі найближчі декілька днів, бо я їхав взагалі на півдня, але залишився на 3 доби там на позиції. Ну, нормальна фігня, типу. Зараз на сьогоднішній день вже мене не дивує таке. І я бачив цих чуваків, які просто в тапках, він йшов, він говорив, в нього тягнув старинку, він говорив по телефону, видно, з командиром. І він йде до міномета, такий, скільки? 2, добре, все, давай, коротше, давай. Кидає 2 міни, йде назад, бліндаж такий, і все, і там курить, п'є чай, типу, там, чи, ну, і тут ми, які на стрьомі, кожну міну там виносимо до цього міномета, типу, так, ніби зараз наше життя закінчиться. Але ж я дивився на тих чуваків і думаю, та ні, щось ми перебрали, коротше, серйозністю. Ну, тут компромісно треба бути, також не треба прямо запускатися. Бо ця розслабленість людей навколо, вона розслабляє тебе. У мене бувало, що ти приїжджаєш, я заїжджаю на КСП, де мені треба там вступити у взаємодію, і ми там вночі шифруємося. Це будинок на окраїні міста.
Я заходжу туди, на порозі цього будинку, ти одразу бачиш, що це КСП здалеку буквально, тому що вони не в підвалі, вони знаходяться в будинку безпосередньо. На подвір'ї купа людей стоїть, курить, якихось військових, найбільш накручені з них. Який це був рік? 2022 рік, кінець. Так. Деякі з них, найбільш накручені і відповідальні, вони палять не прямо на вулиці, а під козирком на вході в будинок. Вони сховалися, типу. Mm-hmm. І ти заходиш, купа людей, хтось каву якусь робить, хтось ще. І в мене спочатку така паніка, типу, чувак, зараз прилетить, треба щось робити. А потім я думаю, якщо всі такі розслаблені, може я щось не розумію? От уже я теж такий, а чому мужики взагалі, як тут діла? І прилетіло, от, ну їм пощастило, прилетіло в наступний будинок біля них, і тоді всі трохи зібрали кабіну. Але оця розслабленість, вона досить заразна. Заразна, і в якийсь момент навіть, напевно, ми нею трохи потім почали заражати, бо через тиждень ми вже розслабились. Десь, ну, в плані, типу, так, значить, я живий, поки не прилітає, ви пережили там вже якісь там 3,5 обстріли, а значить, в принципі, не така страшна та війна, типу. Але це не так. Ну, типу, це швидко минає, це просто ти на тому адреналіні, починає тебе якийсь комплекс Бога починається, що особливо після там перших вражень, там, навіть, бо міномет конкретно, це майже перша якась, перший засіб, який приніс якісь там бойові результати, тому що тоді були штурми оцими там якимись величезними якимись групами, де вони просто в полі могли 20 чоловік сісти, ну якби там не складно, да, попасти по групі чоловік, 20 чоловік в полі, і вони, типу, нікуди не йдуть. Ну, є різні мінометники, є різні міномети. Так, безумовно. Ну, у нас на той момент... Відзумтесь, хлопці, відзумтесь ще. А ще відзумтесь, не бачу розрив, відзумте, я вже галактику дивлюся. Погано стараєшся, та відзумся. Недавно десь читав якийсь там в Твіттері чи де в когось жарт, що сержанти керують ротами, а полковники мавіками. Да. Так, ну в цьому є болюча правда, напевно, теж. Що сержант точно мав би займатися іншим, а полковник теж мав би займатися іншим. Настає якась просто божевільна впевненість, типу, яка легко минає, але вона заразна. Вони, люди бачать це, типу, дехто навпаки починає ще більш боятися, раз ти такий тут, ну, безнаказано собі все це дозволяєш. З часом приходить якась золота середина, про яку ти говориш. Типу, є якась золота середина між тими чуваками, які були в тапочках розслаблені і стріляли з міномета, і між нами, які нарядили на себе все і думали, що зараз буде найбільша війна в нашому житті. Вона буде трошки пізніше ще була. І буде, напевно. Тому так, зараз просто достатньо, та просто подумай, типу, йди в підвал краще. Там, або якщо є можливість, не виходь з бліндажа лишній раз, і все. Ну, ти з часом починаєш берегти себе, берегти своїх побратимів, типу, і вже цієї дурні немає. 100%. Так, і тут от складність в тому, що війна постійно розвивається, прогресує, і найважче піхотинцю, у якого кожен, наприклад, місяць з'являється плюс 2 одиниці зброї, яка може його знищити. І зараз я дивлюся на те, як ми починали воювати. Ми теж думали, що гірше бути не може, але не було, наприклад, FPV-шок, не було дронів. Міномет так працює, сховався собі, зарився, ліг десь тихенько і надієшся, що все буде добре. А ця штука зависає над тобою, скидає. Це оця розслабленість у мене була така штука. Ми літали з будинків, підіймалися трошечки на кілька поверхів. І моя позиція була така, що з першого разу не влучать, а поки перезарядяться стрельну через, ми встигнемо збігти в підвал. І ми літали, у мене був пульт RC Pro звичайний. Сірий. Чорний. Чорний? Ні, сірий — це самий базовий, там одна антенка оця. А RC Pro — це був покращений, там дві антенки, він кращий сигнал дає, і дуже зручно було скидати, бо він, ну, зараз на сучасних 3Т-шках, і всюди вже, всюди такі пульти. Ні, зараз всі на чорних вже. Да. А на той час це було прям дуже круто. Я от з нього літав, я літав з нього, мій побратим за Alienteku, Alienteku тоді був взагалі саме лучше, що є в світі. Ну, здавалося, що це панацея від всіх проблем. А якщо ваш чорний пульт, все, братан. Да. Ти маєш літати будь-куди і будь-звідки. Воно було панацеєю. Ми знаходились на висоті якійсь, і ми літали. Ми такі прям герої були. Але навіть тоді війна так динамічно змінилася, що на початку ротації ми могли собі це дозволити. Під кінець ротації ми літали з підвалу. І добре, що літали з підвалу. З стокольного приміщення. Ми літали з якихось коровників. І це була наша позиція. В той час же ж там були, не знаю, можна називати бригаду чи ні? Ми ж не кажемо напрямок. Так. Тоді була там 77-ма бригада, це були прям вже рекси, типу, порівняно з нами. Вони там з останніх сил, але все-таки давали пізди, типу, і ми літали з цих коровників, а дехто з них там жив.
І в мене там щось відлетів дрон, впав за мною, я його шукав серед такого теж схоже місця, сміття, типу, я відкриваю одні двері, а там просто кімната там, чувака, який там живе. І він там в трусах такий, що ти тут, блядь, робиш? Я умовно тут виживаю, то 120-ті двері пролітають, а він такий з просоння, типу, там щось мішає мівіну якусь. Мужик, йди в жопу, я тут живу, знаєш. Ну, от, десь такий абсурд, типу, часом приходилось ловити. Типу. Або коли ти перший раз я заїхав в Константинівку, тут їдуть танки, ходять діти, блядь, що відбувається? Ну, і, спочатку і, це і світлофор працює. Так. Ти згадав про побут, власне, налаштований. От я хотів тебе запитати. Власне, як у людини, що мала мережу кав'ярень, яка трохи розбирається в каві, ти не звернув увагу, наскільки у нас кавова індустрія в країні пішла вперед, що у нас навіть дід зараз знає, що таке дріпи, так. Вміє запарювати дріпи, знає, що Ефіопія краще, ніж... Ніж, умовно, і там Бразилія, так. Якщо в Ефіопію три ложечки цукру покласти тільки. Так. Точно, навіть більше розвинула, ніж в Європі, напевно, ніж ви це точно відчуєте, якщо спробуєте десь в Польщі впити кави. Ну, що Україна, Київ, зокрема, і навіть маленькі міста на сьогодні, типу, в кожному захудалому містечку є кав'ярня третій хвилі. Тому так, все дуже виросло. Сьогодні там навіть декілька дідів, які зі мною служать, теж знають, що таке дріпи, і що пити лавазу часом вже западло їм. Так, бачимо, він постоїть топчеться. Біжить одразу на напрямку. А так, біжить на кут. А цей, що по кав'ярням тут в Констахі, яка найкраща, на твою думку? Зараз я п'ю те, що стоїть на полиці. У мене не було часу там попросити, щоб мені хтось відправив кави, навіть з моєї кав'ярні. Тому. Типу, ні, тут немає такого, щоб там були якісь кав'ярні, я не знаю. В Констасі? Ні. В Констасі закривається все. Ну, зараз вже скоро тут не буде ні магазинів, нічого. Типу, і це правильно, типу, хай кращі люди виїжджають. Я в Турецьку бачив місцевих, вони ладнали кришу. І хотів сказати їм, ну так і їм кажу, хотів сказати хорошого дня, але напевно хера, він, блядь, хороший, раз ви кришу ладнаєте. І вони так посміялись, типу, в Турецьку така весела розмова, не вимушена з самого ранку. І кажу, а взагалі найкраще, типу, просто їдьте звідси. І вони так не дуже добре мене подивились, напевно, просто подумали, що їх виганяю там аля з рідного міста. Але я кажу, просто бережіть себе, типу, якщо вийде, то їдьте звідси. Не треба тут взагалі заходити, залишатись. Типу, ми навіть там собак котів вивозимо навіть. То що вже говорити, типу, про людей. Ну, навряд чи за оці 5 хвилин він встигне пояснити, чого він не їде, а ти йому встигнеш пояснити, чого треба їхати. Та звички, сподівається, що якось буде краще. Що... Ну і звичайно, є ждуни, типу, точно. З місцевим населенням взагалі все. Спочатку я старався бути настільки ввічливим, щоб під мене аж тошнило. Типу. Навіть там неважливо, якої мови не розмовляють, як вони до мене ставляться. Я приходив в магазин, казав гарного дня там і так далі, був максимально ввічливий. Зараз я просто якийсь аморфний, типу, ніякий. Заходжу, купую щось і йду. Але мені хотілося, щоб вони не бачили в нас якихось там, типу, аля загарбників, навіть якщо в них виникне така думка десь, щоб я був для них ввічливим україномовним чоловіком, типу, а не тим, хто зараз забере в них все майно і дітей і так далі. Мені навіть коли ми знімали житло у місцевих, десь в селах завжди намагалися платити, все одно ну, змушували їх брати гроші. Так якось мені не знаю, було спокійніше, знаєш, якась сатисфакція. І було мені чомусь здавалося, що якщо я плачу, то ці люди не наведуть на свою хату ракету. Ну, вони не наведуть, бо їхня хата поряд з твоєю. Типу, тоді не вийде просто. Хіба що я виїжджаю на дачу, можете. Працюйте, хлопці. Ну, хіба що так. Не знаю, ми платили завжди, майже завжди. Один раз тільки ми оце взламали магазин «Мастил» і жили там, бо не було інакших варіантів. Майже постійно ми навіть ремонтували щось в будинку. Там, то бойлер поставити, то полагодити водопостачання, то ще щось. Типу, ми залишали його в кращому вигляді, ніж був до нас, тому я не думаю, що вони мають на нас ображатися. Ми кормили пів вулиці, бо ми не з'їдали попросту все, що нам давали, там місцевим роздавали, возили десь там діду, який нам здавав ту хату, і він там ще кормив пів 9-ї етажки. Типу, тому в мене совість чиста перед ними.
У нас бабусі також живуть неподалік, і наш оператор Ярослав, який зараз знаходиться за камерами, він також пригодовує бабусь, і він настільки зараз з ними здружився, вони зв'язали йому зелений светр, зелену безрукавку таку красиву. Тільки в мене такої нема, тільки Ярославу, вона дуже красивезна. І ми з кимось нещодавно це обговорювали, і мені кажуть, так це класна історія, чувак, давай знімаємо про це там сюжет. І я кажу, не треба, бо з одного боку приємно, з іншого боку скажуть, військовим дають так багато продуктів, що роздають уже, все, значить, оця, значить, квасоля тушкована, все, Ярослав, забуваємо про неї, ходиш в светрі, але голодний. Це приємно так взаємодіяти з місцевими. Ми вивозили теж з Зарічного, як їхати на Серебрянський ліс, бабусю, яка просто ходила, вона, я не знаю, що вона шукала, типу, вона спинила автомобіль, типу, каже, мені погано, завезіть мене в лікарню. Типу, ми її завезли, вона, правда, нас повела не тудою, і через хвилин 5 я вже думав, я вже був трохи навіть злий на неї. Думаю, я хочу помитися, я не їв хер зна скільки, типу, але треба завести бабусю в лікарню. Що може бути? Я це картав за ці думки, що я зараз трошки навіть злий на неї. Але добре, що ми завезли її в лікарню і все гаразд. Типу, надіюсь, вона не повернулася назад. Вона казала, що вона хоче повернутися потім ще назад. То я був на неї ще й за це злий. Думаю, ні, ніфіга, типу, бабці, давай живи, не треба видумувати. Але це підвозити також може зіграти злий жарт. Їдемо ми на течіку, королі собі взагалі, класика жанру. Стоїть дід, дідусь просто в полі, зупиняє нас. Сідаємо, виявляється, нам по путі. Їдемо. Ми кажемо умовно, що у нас там вулиця там, Тараса Шевченка, ми їдемо по неї. Він каже, ну, це ж Тарас Шевченка, це ж Фелікса Дзержинського раніше вона називалась. І от зачем, скажіть, було переіменовувати? От мальчик. І ти такий, виходь, дід, ти приїхав. Ну, діду, там же ж це, от мальчики, от скільки вам лет? От, а я здесь живу, і він починає розповідати, що, от, понимаете, я от коли переїхав, братські народи, оно, і він, і ми їдемо, ну, і розумієш, знаєш, сказати діду, виходь, дід, отсюда просто, це якось не по-людськи, це ми вже стаємо якимось такими поганими людьми. Діду, вам тут направо, нам наліво. І ми, да, але отак ми і зробили, в принципі, тому що ми мали довести діда до нашого будинку, а звідти він неподалік від нас жив, він мав прийти пішки. Я кажу водію, завозь його далі і кажи, що у нас будинок он там, де живе інша бригада, бо цей дід зараз приходить додому і такий, алло, Ольга Шевченка, бивша я Фелікса Дзержинського, 4 Іскандера. По-різному, ніколи не знаєш. Але вражає, як довго люди можуть залишатися в такому місті, коли ми, ну серйозно, ми їхали на позицію, нам не дали доїхати на позицію, почали кидати міни. Ми сховалися спочатку в окопчик, там був, і ми зрозуміли, що у них щось хороший настрій, багато мін, і швидше за все нашим машинам уже все. Ми трохи розрахували інтервал, ми вибігли, сіли в машини, знову розвернулись, поїхали назад, зупинилися, і біля нас кинули касетку, і ми поняли, що діло пахне снігирями, треба тікати прям сильно-сильно. І ми прям тікаємо, і ми несемося, вже знаєш, є ці моменти, коли ти несешся з позиції на великому ходу, і тобі назустріч їде якийсь пікап, і туди. І ти мужикам, типу, ня-ня, не треба туди їхати. А вони неуверено, спокійно, по ним ще не стріляють. Так, да, це цілком можливо був я, бо ми часом їдемо, так? Ну, типу, умовний я. Ми їдемо, і нам просто там щось мігають, сигналять. Що мені сигнали, типу? Та, ну, їдемо, все нормально. Я типу, да. Передав естафету. І от ми несемося, вже в якийсь момент ми трохи віддихаємо, але все несешся 100 км, і людина на узбіччю, на велосипеді, їде по своїм справам, не спіша, ти тут з життям прощався щойно. Все гаразд, все нормально. Спочатку, коли ми тільки приїхали там в Часів Яр перший раз, типу, і там мужик жарив шашлики, то продавав воду. Ну, тобто, вся оця атмосфера, да, типу, вмираючого міста, і те, що там в'їзд в місто в один, там будь-які під'їзди обстрілювались прям дуже серйозно. І я їду буквально там третій раз на позицію, не скажу, що там не прощаюсь з життям, але як мінімум думаю собі, типу, там над тим, як його прожив, бо там це лише перші рази, перші виїзди. А хтось просто жарить шашлики і продає їх, типу. І ти думаєш, що, як це все може бути існувати в один час? Це нереально. Але цілком реально, цілком. А що по евакуації тварин? Скільки вивезли вже? Позавчора кота привезли. Тільки як вийшли з машини, він втік. Я не знаю, де він. Але він красивий, я думаю, в нього все вийде. Це так сумно, тому що у красивих і маленьких завжди краща доля, ніж у цього галабая вивозиш старого, який єль ходить. У нас є ще собака, типу, ми його, хоча кормити на позиції, типу, не можна, але там ми десь відходимо трохи і кормимо його, бо просто на нього неможливо дивитися.
то ми теж, напевно, його скоро вивеземо. Хоча не знаю, чи він не буде брикатися, бо він не хоче виходити на із хати. Тушонка залітає, ні? Брикати співбіди, вони блюють. Вони жахливо. Не корміть його два дні перед відправкою. Того, що вони блюють в машині, у собак щось із вестибуляркою, йому це дуже незвично, вони все забльовують. Коти в цьому плані супер, котики чудові. Ми перевіримо. Ми перевіримо це точно. Ти їдеш, це Старлінко так перед обличчям пролітає, собача блювота, сама собака безпосередньо. Це дуже стресово. Так, і зараз ви стоїте, виходить, на турецькому напрямку воюєте. І що тут? Який характер? Ну, тут ми ще не воювали в забудові повноцінно, отак як зараз. І схожа тактика на Очеретинську, тільки вона менш вдається. Малі піхотні групи, тактика накопичування і згодом будь-яке просування вперед, неважливо, якими жертвами, неважливо, що для цього буде потрібно. У нас часом є перехвати, ми слухаємо, що вони між собою говорять, вони сваряться, є, ми не підемо. Ну, типу, вчора посварились між собою підари, типу, що ми не підемо. Командир каже, ви підете, він послав їх нахуй, він їх теж сказав, що зараз та інша група йде, а вам всім піздець. Не знаю, що, як він їм зробить гірше, ніж вже є, але отаке. А там дивна логіка. Це розповідав боєць 4-ї бригади Нацгвардії, що вони взяли полонених росіян і сказали, яка ваша мотивація. І вони сказали, що нас послали, і сказали, що якщо ми не підемо, то нас пошлють на м'ясний штурм, якщо ми на цей не підемо. То вони пішли на штурм, щоб їх не наказали і не послали на якийсь інший ще штурм. Там логіка така. І ти раніше на мінометах. Який у тебе міномет, до речі, був? 82-й іранський, розточений. Ух, ну іранський опасно, звісно. Ну, да. Але 82-й чудово. Це мрія. Ми тоді мріяли про 120-й, бо він би тоді нам багато чого вирішив. Але так, типу, хороша зброя, важко виявити. 60-й міномет взагалі ще важче виявити. Але й тобі лізти треба туди вже. Так є 60-ті міномети, які стріляють приблизно на ту ж саму відстань, що 80-ті. Ну, типу, принаймні, або УПІК, типу, або там стандартний той, що в ЗСУ, типу, приблизно та ж сама відстань. Ну, там хай декілька сот метрів тобі потрібно буде підійти вперед. На 120-й мін постійно мало було дуже. Так. Так, там будь-яких мін завжди було мало. Ми все одно, 60-х багато завжди. Ми все одно розживалися, просто міняючись з кимось на щось. Бартер все одно працює. На війні так точно. А в який момент ти прийшов до того, що треба не міну відправляти на 7 кілометрів там, або на скільки, що це 120-й, а саме перейти на FPV? Це було через півтора місяця після того, як ми приїхали на Бахмутський напрямок. Я був десь півтора місяця в мінометці і почали якби просто формувати групу ударних ВПЛА, без ударних ВПЛА. Ну, мається на увазі, що були люди, була ідея, але не було нічого, ні засобів. Просто всі зрозуміли, що напевно цим варто займатися. І так сталося, що нас з другом був дрон зі скидом, невеличкий такий прототип. Це не був серійний дрон, це був просто кастомний дрон в гаражі, зібраний нашим другом. Типу, ми приїхали, він приїхав вже з ним, мій друг, на війну. І нас взяли туди тільки через те, що у нас був цей дрон і якесь вміння мінімальне літати. А далі все пішло якось само собою. Я був дуже далекий до дронів, до цього всього. І це я, мабуть, найкращий приклад для людей, які зараз там сидять і думають, чи можна це зробити, якщо у тебе немає ніяких знань. Та можна, можна все, що завгодно навчитися, якщо поряд є потрібні люди. Ти казав, що головна проблема зараз застосування FPV – це, власне, відсутність уніфікованого боєприпасу. Ну так, тому що коли ми чуємо про мільйон дронів на рік, ми не чуємо про мільйон батарей, мільйон наземок, мільйон, ну наземок хай треба не мільйон, типу, але мільйон БК, боєкомплекту. Перше, про що маємо дбати, це безпека нашого солдата, оператора, який працює з боєприпасом. Складна тема. Ну, тобто,
Є проблема подекуди в бригадах з боєкомплектом до FPV. Це здебільшого те, що люди крутять на колінки, типу там придумують, як це зробити, щоб воно взривалося і так далі. FPV – це один з найскладніших напрямів через те, що він сирий, недопрацьований і допрацьовується на цій війні безпосередньо кожним оператором на місці. Ну, тобто кожен там видумує якісь свої методи, як це зробити більш ефективно. І так само з боєкомплектом. Це свого роду дає плюси, тому що така роздрібленість і фрагментованість оцих всіх підрозділів є рушієм до розвитку кожного окремо, і через те, хтось добувається якихось результатів, там, наприклад, цей терміт, це ж не просто типу масове виробництво, яке десь є завод, який всім роздається БК і так далі. То, ну, цей дрон-дракон, про який зараз всі говорять, і вони скрізь в інтернеті, типу, всі прагнуть зробити щось подібне. Здебільшого це люди придумали, зробили, переробили самі, на що, до речі, там не особливо мають навіть права, якщо фаху не мають, значить ти не маєш права розбирати якісь там боєкомплекти. Є проблема зробити цей боєкомплект якомога безпечніший для кожного окремого оператора або для того, хто взводить боєкомплект. Так чи інакше, ми повинні прийти з часом до уніфікованого і однакового боєприпасу. І не знаю, якщо колись хтось це подивиться, з людей, які наближені до виробництва або ще чогось, типу, нам потрібен не так навіть боєприпас, як безпечний детонатор або підривник. Система підривання боєкомплекту безпечна для наших операторів. А тут знову ж таки бачиш, яка проблема виникає. Ну, по-перше, боєприпас роблять для дронів, прямо державного зразка, але знову ж таки його мало, не всім всюди воно вистачає. І це зараз рідкість якась. Ну, можливо, в подальшому стане більше. Я один раз бачив. Ну от. А стосовно саме ініціаторів, тут бачиш, це так дивно працює, бо попит завжди народжує пропозицію. І якщо є бійці, які кажуть, треба ініціатори, знаходиться чувак на OLX, який каже, я електрик, я вам зараз зроблю 300 гривень, все роблю. І він робить погані, не маючи розуміння, що це за, як це працює взагалі. Він просто хоче заробити гроші, бо він знає, що військовому, якого тут на Турецьку якісь прориви, йому терміново треба 100 ініціаторів, вони заплатять. А потім це призводить до дуже і дуже небажаних наслідків. І так само зараз ти можеш купити ініціатори у перевіреної людини, наприклад, за певну суму коштів, які прям гарні. Так. Але в той самий час є типи, які 100 тисяч ініціаторів за 40 гривень з Аліекспрес, ну, грубо кажучи. Ну, ти якщо думаєш про власні руки і безпеку, ти в принципі не купиш другий варіант, про який ти назвав. Ми теж купляли, там зв'язувались з мадяром, нам відправляли, там заповнювали якусь Google форму, воно працювало. Але згодом зрозуміли, що краще механічний спосіб. Ну, це конкретно приклад там мого невеличкого маленького підрозділу. Я знаю, що більшість використовує типу електронний і все всіх влаштовує. Угу. І до цього ми те, що використовували. Просто почали більше думати про власну безпеку. Там після були підриви, але де всі залишились цілі, все окей. Типу, там після цього ти починаєш думати, так, як зробити так, щоб подібного не трапилось. Ну, в цьому взагалі полягає вся суть аналізу бойових дій, типу, і так далі. То, що нам десь, мабуть, не вистачає, але все одно є на чим працювати. І, власне, я відмічу, що ти в батальйоні в ударних БПЛА, у вас є ще бригадні ударні БПЛА. Так. І це ми нарешті прийшли до того, що підрозділ ударних БПЛА must have просто в кожному підрозділі, навіть до ротного рівня. Навіть, так. Але налаштувати роботу такого підрозділу – це чимало часу, зусиль, грошей. І не завжди командири хочуть йти на це, бо люди – це найсідніше, що в нас є, і їх не вистачає. Їх не вистачає навіть там, де вони потрібні більше, ніж там, в аеророзвитці чи FPV. Є важливіші напрямки. Типу. Поки тут не, як я процитую, типу, не пам'ятаю навіть кого, поки не стане нога піхотинця на ту землю, вона не наша точно. Там, хоч ти долітаєш FPV 40 кілометрів, неважливо. Ну, але FPV та рушійна сила, яка може дозволити піхотинцю стати ногою, так, і забезпечити, розчистити. Типу, два розрахунки FPV і пару пацанів з мавіками і зі скидами можуть забезпечити спокій на невеличкому участку фронту. Зараз вже більшість уражень – це FPV-шки. Я спілкувався з лікарями, кажуть, що у нас також відсотків 90 поранених – це саме скиди FPV-шки.
Так, ну, типу, в нас, мабуть, схожа ситуація. І та й вчора от наш побратим так само скинув під ноги підерем, типу, вох, і це працює. Це не треба тратити так багато часу, не треба міномет, щоб дістати якихось там двох дурнів, які не туди забрели, типу. І задам тобі таке наступне запитання. Ти все ж таки виступав, вів концертну діяльність, зараз ти в війську. Скажи, твоя думка, медійні люди мають мобілізуватися? Чи от саме якщо ти медійна людина, ти, можливо, краще будеш збирати донати і великий молодець робити концерти? Або якщо ти медійна людина, тобі треба показати приклад і ти кажеш, вже не міцнішого? Ну, є, безумовно, ті приклади, які варто там назвати, там Антон Тимошенко, він крутий чувак, я дуже йому вдячний за те, що він робить. Але я читав таку цитату, типу, я не пам'ятаю теж чию, що митець, чи повинен митець йти на війну? Угу. Ну, але якщо прийде війна до митця, то не буде мистецтва, не буде нічого. Не буде ні картин, все згорить нахер. Типу. Тому десь, напевно, треба. Типу. Є Жадан, є приклади, де медійні люди йдуть у військо, і вони себе там знаходять на 100%. Тоді ми створимо неправильне враження. Ми пошлемо посил, що, в принципі, ти можеш малювати картини, навіть якщо вони нікому не подобаються, ти військо можеш знайти, бо ти малюєш картини. Це неправда. Угу. От і все. Мені здається, що, скажу якусь, напевно, таку консервативну річ, яку швидше назвуть навіть не консервативною, а річ пішов ти в сраку, типу, кожен має ось свій обов'язок. Ну, так чи інакше. Не знаю, мене нічого не хвилювало в той момент, коли я вирішив йти до війська. Я знав, що коли прийшла така біда, типу, навряд чи вже стендап комусь треба буде. Але сталося не так. Ну, тим не менш. Ставочка не зіграла, я ж то думав. Знаєш, як я казав підпільному колись? Кажу, дивіться, мобілізуйтеся, тому що зараз прям дуже погано все стане настільки, що не буде що їсти, людям буде не до концертів, тому що нема... Ти просто красавчик. Нема гречки, слухай далі. Я кажу, і єдине місце, де можна здобути хоч ложку гречки, це армія, бо там кормлять, і ви будете проситися в армію, але вже не будуть брати. От нема тебе такого враження, що ти десь їх наїбав трошки? Та вони, ну, варто відзначити, що вони теж мають критичне мислення, і вони такі, ні, Серега, лохів нема. Справа ось в чому, типу, якщо не буде таких Вадимів і Сергіїв, типу, то так чи інакше комусь прийдеться зайняти це місце. Навіть якщо я зараз думаю, що їм треба йти в військо, не буде мене, ну, прийдеться комусь йти в військо, бо моє місце буде пусте, значить комусь треба зайняти. А тут, що розумієш, така от приклад. Я завжди думав, що я подаю приклад, як там відносно медійна людина, яка пішла у війська. Але потім подумав, а який приклад я подаю? Бо всі знають Сергія Ліпка, який такий хей. І от він виходить і такий, блядь, війна, ужасно, ужасно, все. І, можливо, навпаки, люди дивляться і такі, блін, ну, навірно, ні, от та Ліпка попаяло. Але зараз, наприклад, я от на військовому телебаченні, я не міг повірити, що, типу, мені кажуть, чувак, треба, коротше, їздити, знімати репортажі з фронту. Спілкуватися з людьми, які воюють, на стрімі сидіти ввечері, розбирати якісь, включатися, з кимось спілкуватись. І це аж не віриться, що таке, типу, може бути, коли ти можеш прямо за спеціальністю, грубо кажучи, цим всім займатися. І з одного боку, виходить, що зараз я вже подаю досить гарний приклад, бо чувак виступав зі стендапом, а зараз він от шельме-бельме на камеру сидить з Вадимом Барабухою, який далі поїде зараз на FPV-шках ловити просто каби в своїй земляночці, а Серега поїде знімати Т-90 якийсь трофейний. Але при цьому ж розумієш, що ти якось також віддаляєшся від війська, коли ти потрапляєш на військове телебачення, грубо кажучи. Ти вже для народу не той чувак, який от там пішов в піхоту в перші дні, там воює і все щось. Вибач, народ, не все відбувається так, як ти хочеш. Не без цього. Так, хтось має робити роботу Сергія Ліпка, точно. Треба ротаційність якусь нам всередині війська стендап-коміків зробити, щоб ти потім міняв мене на військовому телебаченні, а я заходив до тебе на FPV-шки, тому побудуй потужний підрозділ, будь ласка. Ти казав, що ти тут проводиш дуже багато часу, в принципі, ну, якби в прифронтових містах і так ну, далі. Да, тому в тебе є військовий досвід, нічого не складає нам проблем, щоб взяти і поїхати, якщо
Так, а ми, до речі, їздили. Ми їздили з однією бригадою бомбити, з ними також літали. Тому до залюбків, типу, приїдемо. Звичайно, було б це більше задоволення робити в якомусь менш напруженому напрямку, де там можна було б розслабитись, але цілком можливо, мені здається. Ти ж не зовсім, бо є таке, що приїжджають волонтери, завезіть нас на війну. Та ну вас в баню, типу, ви зараз помираєте, мені потім пояснювати, типу, що сталося. Але це не той випадок, бо ти військовослужбовець і маєш досвід, і тому було б цікаво. То я б залюбки, але комусь треба і оцю панщину відстоять на оцій галері. Да, це, до речі, ну, дивись, ти тримайся там, а ми там з пацанами якось. Як колись нас послали до комрига, де нам депутати вручали мавіки, сказали, будуть вручати мавіки. Мені дають мавіки, а сам мавік класік. Ну, коротше, і ти кривиш обличчя. А ти даєш обличчям, що це Enterprise. Ну, тобі комбриг вдає обличчям, щоб ти вдавав обличчям, що це Enterprise. Але ти такий і вони кажуть, що не так. Ти пояснюєш, що Classic, ну, досить специфічний дрон для виконання бойових задач. І в кінці вас фоткають, і вони уходять і кажуть дослівно, я запам'ятав це, воюйте, хлопці, а ми будемо подавати набої. І уходять. І це, о, господи, воюйте, ми будемо подавати. Тут, розумієш, просто така штука, війна настільки змінна, настільки тривала. Я ніколи не думав, що я опинюся на військовому телебаченні, наприклад. Але я також далеко не виключаю ту можливість, що незабаром я опинюся знову десь з Вадимом Барабухою, де будемо воювати, запускати дрони. А я дуже токсична людина, зі мною в одному бліндажі. Я теж, я впевнений, що кожен з моїх побратимів скаже, що зі мною важко працювати. Це ужасно. Ну, зі мною важче працювати. Тому ваше щастя, що я не в сотій бригаді. Згадав ще один випадок, який схожий на той, який розказуєш ти. Типу, знаєш, це типовий випадок, коли у вас там, коротше, залишилось в розрахунку щось там дві чуми і три каліки, типу, і приїжджають там сім здорових чоловіків, які в кращій формі, ніж ви, типу, в кращій формі фізичній, в кращій формі, на кращій машині, блядь, і дають вам вологі серветки. О! Так. Да. І ти думаєш в цей момент, типу, хлопці, ви воюєте, а ми будемо подавати вологі серветки? Так, це не працює. Це так точно не працює. А ти звіт зробив? Ти сфоткався, що моя дупа чиста завдяки цим людям? Зараз почне бомбити в мене. Дупа чиста. У мене є вологі серветки, тому дупа буде чиста. Коли приїжджають люди на кращому пікапі, в кращій формі, типу, як я вже казав, військовий, ніж ти, типу, і ти думаєш, хто з нас військовий? Хто з нас взагалі більш боєздатний? Я навіть не знаю. В плані, коли вони тобі привозять якесь рахло, типу, і самі приїжджають на новому, на пікапі, на якому перша, я бачу, що це перша грязюка. Ти не цінуєш. В тебе починається якийсь дисонанс, типу, який ти не можеш зрозуміти, чому так. Не цінуєш, бачиш, а тобі привезли багато вологих серветок, ти отак в ванну їх наклав, вологі серветки, і ти вже ванну приймаєш, лягаєш в них, просто отак от просачуєшся. Той, хто воює, завжди буде виглядати гірше, ніж той, хто не воює, бо війна має властивості найкращу форму стирати 100%. Дуже швидко і найоптимістичніше обличчя робити депресивним за короткий проміжок. Але коли ми були в піхотному підрозділі, ти завжди хочеш виглядати гарно, і ти комплексуєш, коли ти виглядаєш як абсос, наприклад. І ми вирвались в Краматорськ вперше там за місяць, і ми приїхали в якийсь ресторан. Я, якщо чесно, вперше побачив себе в дзеркало, бо у нас не було дзеркал, я на фронталку міг подивитися перший час, поки телефон не згорів, а потім, ну, я не знав, як я виглядаю. Ти дивишся на себе, і ти просто такий, ти волоцюга страшенний, ти весь грязний, і якщо по міркам той посадки, де ми сиділи з дідом, я був стіляга, нічого собі, бо у мене не були перваті штани, на відміну від нього, то по міркам Краматорська я тупо бомж. І приходять бійці якісь, вони такі накачені, вони дуже крепкі, все як має бути, бренди, все як положено, красиві берці, звісно ж, відомого тобі бренду. І у одного AirPods, бо дуже важливо всі будуть на зв'язі, там тактичну ситуацію, мабуть, слухати. І вони в тисячу разів краще за мене, але ти їсиш свій борщ, який ти купив за 100 гривень, і ти такий, ну давай, ну хто ви такі, вам має бути соромно, бо от хто ви. Щось таке, є щось таке. Я знайду за хвилин 20 діда в нас в бригаді, який буде похвалитися, може, більшим бойовим успіхом, ніж оці накачані мужики. 100%, типу. Який отримав, це мій хороший друг, з перших днів ми з ним були з ним в підрозділі, типу, ну, ім'я називати не буду, просто чоловіку майже 60 років.
І для нього не складає великої проблеми, типу там вступити в стрілковий бій, блядь, покласти декількох, забрати рацію, потім ще залатати себе скотчем, блядь, і ще так, ні, мене не забирайте, я тут ще буду. Я, це моя позиція, понятно? Ну от, є такі мужики, і вони тебе вдохновляють. Я, коли дивишся на таких, ти думаєш, да, блядь, ми їх тут зараз всіх. Я саме так, дуже мотивують такі прості люди, які прийшли, от як би там не було, я розумію, що я там медійна людина, я несу відповідальність перед своїми глядачами, глядачками, і я маю показувати якийсь приклад, і я знаю, що я у війську, і як би там не було, я такий, я, кстати, у війську, фоточку в Інстаграм зробив. Але є деякі люди, які їм вообще не до Інстаграму, ні до чого. Я розумію, що цей дід, він прийшов з однією метою. Просто от захищати свій дім і все. Ми всі прийшли захищати свій дім, але коли у тебе є класні патчі, шеврони, класна форма, ти можеш познімати ще якісь тіктоки, ти маєш бонусні якісь історії. А цей дід, в нього одна історія. Він прийшов, бо треба захищати свій дім, воювати. І ми коли були на... От у мене є знайомий боєць, коли ми готувалися до війни, початок повномасштабки, ніхто не розумів, що відбувається. Він виїжджав на полігон. А коли ти приїжджаєш на полігон, ти маєш розуміти, там же ж займається кілька груп, і всі дивляться на всіх, як в качалки, знаєш, типу, хто це такий, отак от. І є якісь чуваки, які там, не знаю, дуже круті рекси, пристрілюють UR-10. Є чуваки, які там теж щось там, там ножі метають, щось ще. Приїжджає ми, тероборона. Просто я в формі, яка в мене на строчці була, вистріляна ще стара, я знайшов. А він, у нього, значить, бронік, і у нього бронік і підсумки постійно випадали, і він їх отак вірьовкою зв'язував. Він буквально зв'язав себе вірьовкою, так от зав'язав, і мені прям було соромно, бо ми були реально як в лаптях туди приходили. І він, коли почалася він уже бойові дії, він неймовірно себе проявив, і вся його комунікація це була, блін, на тобі подарую підсумок, блін, чувак, давай махнемося щось ще, і зараз він абсолютно заряджений тактикульний рекс, нічого не купуючи, просто в знак поваги йому хтось щось давав, і такі люди дуже мотивують. Так, насправді. Ще згадаючи про фізичну форму, типу, десь перший рік я в рік безперервно займався спортом, де тільки міг кожен раз, типу, бо я думав, що о, зараз поїдемо на війну, і я не можу собі дозволити приїхати туди, типу, з пузом, і щоб не добігти просто, блядь, до окопа вмерти, це соромно, коротше, ніхто мені не повірить. А потім, коли ми приїхали, типу, я взагалі забувся на якийсь час за це. Ну, тобто було геть не до спорту, але є в нас підрозділ навіть пацани, яким неважливо, вони будуть займатися спортом, навіть, напевно, під обстрілами, типу, вони собі будуть, блядь, там гантелі, і їх нічого не хвилює. Типу, там зі мною їздить один чувак, він возить з собою харчування, там, в пладі, типу, він здорово харчується, він бере з собою там три рази поїсти в день, типу, і ну, от, нічого йому не заважає займатися спортом, типу, там, і якщо тільки виходить десь ходити в зал або на якісь там турнічки. Тому це, до речі, нормальна тема. Я все більше бачу, коли ти використовуєш спортпідсу, то для підтримки свого, не для того, щоб накачатися, раміну накачати, а для підтримки хоча б свого нинішнього статусу так на війні. Бо умовний там гейнер, він має ну, кількість калорій, грубо кажучи, хтось бере там протеїн, хтось бере якісь амінокислоти з собою, суто, щоб підтримувати себе в такій формі, яка є. Що хотілося б, звісно, вернутися з армії, з накачаної раміни і таке інше. Навряд чи вийде. Типу, цю війну виграють мужики з пузиками, точно. З пузиками, купою протрузій, побитими колінами. Є дуже багато людей, типу, зараз на даний момент в армії, які точно менш здорові, ніж ті, хто ходить по вулиці, але вони тут і вони нікуди не збираються йти. Я думаю, що якщо їм знайти правильне місце в цьому війську, вони будуть більш потрібні, ніж деякі накачані чуваки. Це точно. Типу, я там різних людей вже бачив, і серед своїх побратимів і так далі. Типу, все одно все в голові. Типу, людина деяка ламається, поки їде лише тільки на війну. Їм посадили в машину, кажуть, їдеш на війну, все, піздець. Він зламався психологічно, він нікуди не може їхати. Ну, і це просто поріг якийсь стресовий, і все, в кожного різний. Бо у всіх своє розуміння і уявлення війни. І дійсно дуже впливає оточення і командування дуже сильно. Тому саме більше впливає. Для мене це був основний мій показник впевненості. Я дивився на свого командира, він був впевнений. Я приїхав з людьми, які до цього вже воювали в 14-му з мінометом. Типу, і я просто був на 100% заряджений, впевнений в них. І я знав, та, я один в розрахунку, хто не має бойового досвіду, але мені достатньо було просто дивитися на них і можна було чомусь навчитися. Коли ти знаєш так, що в тебе є
розуміння, що ви взагалі робите. Тому що моя війна в складі зведеної роти територіальної оборони повністю відрізнялася від війни в аеророзвідці. Бо в зведеній роті ніхто нічого не розумів, ніхто не знав, як робити. А в аеророзвідці, я пам'ятаю, що нас обстріляли, і після обстрілу вийшов на зв'язок командир і каже, зараз знімаєтесь і їдете звідти. Все, уїжджаєте, ми звідти не працюємо. І це вперше ми отримали наказ не примкнуть штики. Ні, нам сказали, чуваки, небезпечно, уїжджайте. І мій командир розрахунку сказав, ми будемо далі звідси літати. І той каже, чувак, може не треба. Він каже, все хорошо, все нормально. І ми вже тоді прям такі, та нам байдуже на той обстріл. Ми тут стоїмо, це наша хата, наш підвальчик. Мій сержант почав з фрази, коли ми приїхали, і це він вирішив сказати хоч якусь таку мотивуючу промову. І він каже, що коли я прийшов у військо, це було ще типу там якомусь 2009-му він прийшов, мій сержант на той момент. Трактувалося все так, типу, що спочатку виконуєш завдання, друге там по можливості зберегти життя. Сьогодні все навпаки. Тобі кажуть, збережи життя, по можливості, виконай, будь ласка, завдання. Типу, ну бо інакше ти втратиш життя і нікому буде виконати твоє завдання просто і все. Типу, або принаймні, не знаю, так нам пояснили. І мені здається, це ставлення до людського життя правильніше в українському війську, того ми відрізняємося від москалів, типу, і багато кого. У нас немає варіантів таких людських мас, типу, якогось мобілізаційного величезного ресурсу і так далі. Ми повинні берегти кожного і робити все для того, щоб він зміг десь, краще він відступить і буде вести далі бій, ніж він загине і пройде ворог, правильно? Так, мені так здається. Ну, в зв'язку з цим, як би ти не воював, якби б Рексом не був, всі втомлюються також, вже такий тривалий час іде. От що ти думаєш, от як би ти, я не знаю, звернувся до людей, які досі не мобілізувалися, що їм треба зробити, яке реаліті-шоу придумати і яке мотивуюче відео зняти, щоб людина нарешті зрозуміла, що може і треба якось оновити дані? Жорстко дуже висловився якийсь боєць третьої штурмової, по-моєму, але в цьому є сенс, типу, що навіть якщо якщо підтримка війська зникне зовсім, типу, і військо якийсь час все одно буде існувати. Навіть якщо зникне держава Україна, якийсь час військо все одно буде існувати. Хоча вона не зникне, вона буде існувати вічно, як на мене. Що маєте мотивувати? Давайте подумаємо про дітей тих, хто вже загинув. Я отут за свою сім'ю, за свою дружину, за маму, за батька, за брата. Хто буде захищати їх, якщо мене не стане? Я просто закликаю звернутися до своєї якоїсь совісті, якщо там в когось ще є трошки. Треба подумати в першу чергу про тих дітей, чиї батьки вже віддали життя за цю країну. Ми повинні зробити все, щоб ці діти виросли в достойних умовах, в них було все для життя, і хтось має їх захищати. Виходить, якби їхній батько не пішов у військо, то вас би ніхто не захищав, правильно? А є ще їхні діти. І ми зобов'язані зробити все, щоб вони жили своє найкраще достойне життя. Це для мене найголовніше. Що ж, дякую тобі за це інтерв'ю, дякую, що приділив час. Сподіваюся, колись побачимось на стендапі, потім йдемо пити кавусю в твою суперсетку. Відкривай в Києві також вже, після перемоги. Так, я мрію про це. Мрію про те, щоб просто займатися тим, чим я займався. Типу, виступати зі стендапом, варити каву і горя собі не знати. Як кав'ярня називається твоя? Це кава. Це кава. Так, приходьте в це каву. Місто Луцьк, вулиця Огієнка 2А і Лесі Українки 10, якщо не помиляюсь. Це найдовша рекламна інтеграція в світі. Ми 1.5 години говорили заради цих слів. Дякую тобі. Дякую. Треба собі встати.